12 метрів квадратних – мама і четверо дітей. Колишній сарай став для них їдальною, спальною та вітальною. Багатодітна мама Мар'яна Зобків – сирота. Уже 4 роки вона чекає на соціальне житло і пише листи всім – від міського голови до президента. Але досі їй та діткам ніхто не допоміг. В той час, як олігархи витрачають щодня мільйони, їй нема де спати. Реалії нашої країни у сюжеті Віталії Васильчук. Колись тут мешкала коза, зараз мама та четверо дітей. Замість стелі, куски фанери, підлоги немає взагалі. Щоб зігрітися, вона вмикає газову плитку. Якщо дуже холодно, ставить на неї кастрюлю із водою, щоб йшла тепла пара. 2 дивани, столик, плитка і телевізор. Вільного місця приблизно 1 на 2. Так уже роками мешкає ця сім'я. У мене діти, 3 дітей сплять зі мною на одному ліжку. Отако сплять вони 2. І отако уздовж сплю я з малою. Марія Зобків, кругла сирота, навчалася у надвірнянській школі-інтернаті. У 2002 році вона познайомилась із своїм співмешканцем, якому народила 4 дітей. Втім, досі вони так і не оформили офіційних документів. Жінка сподівалася, що її пропише свекруха, тому за житлом не зверталася. У 2010-му колумб'янка таки стала на чергу за соціальним помешканням. З 2001 року я зразу тут жила. Як пішла оце з інтернату, я зразу тут жила в Коломиї. Вона писала листи та стукала в усі двері. Спочатку до Овчаренка, тепер до Слюзера. Спочатку до Вишиванюка, тепер до Гончарука. До Вишиванюка зверталась, головну прокуратуру зверталась, генеральну. Уже куди я тільки не зверталась. На столику ліки, Мар'яна каже, діти захворіли. Кашлюють усі 3. Тільки 12-річний школяр Дмитро, який саме зараз на заняттях, здоровий. Володимиру 6, Марійці 4. Вони дивляться мультики. А найменша – 4-місячна Тадея. Уважно слідкує за всім, що відбувається. Скупчення народу в маленькій такій кімнаті. І оце горіння цієї плитки. Я скільки раз приходжу, там запах чадного газу, я її попереджаю, що треба провітрювати. Дільничний педіатр Людмила Бартловська розповідає, діти у Мар'яни доглянуті, хворіють нечасто, в основному на вірусні інфекції. Найменша донечка на грудному вигодовуванні. Але умови, у яких вони проживають, можуть дітям серйозно нашкодити. Найгірше – це чадний газ. 1% його в концентрації повітря є смертельним. Через то діти не можуть знаходитись в цьому приміщенні тривалий час. Якщо на вулиці почнуться сильні морози, це буде круглодобово горіти та плитка, є дуже великий ризик, що одного ранку ця сім'я може не прокинутися. Мар'яна Зобків перша у черзі за соціальним житлом, каже заступник міського голови Тарас Яворський. Зі свого боку роблять усе можливе, адже на житло чекає не лише мама, а 4 дітей. Тому таки знайшли приміщення за адресою Богуна, 18. Але воно не житлове. І тут виникає багато проблем. На жаль, процедура проведення згідно чинного законодавства у нас досить складна і потребує багато часу. Я думаю, що в цьому переконалися вже всі, і Мар'яна Зобків, і прокуратура, яка пише кожні 2 тижні нам. Якщо коротко, то процедура переведення нежитлового приміщення у житлове має такі етапи. Міська рада надала дозвіл житлоінфоцентру, який є балансоутримувачем на таку процедуру. Далі – містобудівні умови і проектно-кошторисна документація. Все це міська рада подала на державну експертизу. Так передбачає чинне законодавство. І отже, протягом місяця часу експертиза ще не проведена. Я навіть і сьогодні телефонував експертизу, розмовляв з директором, він каже, так, він знає. На жаль, як завжди, в кожній документації десь, можливо, є якісь недоліки, і на сьогоднішній день експертиза ще не готова. Після експертизи треба підключити світло, воду і газ, продовжує Тарас Яворський. Дозвіл видають профільні управління, але ще досі обласний МРЕМ цього не зробив. Вимагають документи на власність, але у міській раді такого не мають, оскільки квартиру не здали в експлуатацію. Зробити це можливо тільки після того, як підключать світло. Замкнене коло, але ми їм надали рішення про те, що це є комунальне приміщення. Ми їм надали рішення про те, що ми прийняли рішення про перевід, про реконструкцію даного приміщення під квартиру. І це є приводом для того, щоб тих умови видати. Все це процеси, які вимагають багато часу, скільки саме залежить від різноманітних інстанцій, констатує заступник міського голови. Поки що вже вони законний спосіб окремо встановили там двері нові, поставили спеціально, щоб ми могли би там проводити окремо ремонт. У приміщенні на вулиці Богуна, 18, донедавна був клуб «Райдуга». Тут діти в'язали, вишивали, робили макраме. З 5-кімнатної квартири мають зробити 2. 3-кімнатну готують для Мар'яни Зобків та її дітей.
У міській раді переконують, роблять усе, аби це сталося якомога швидше. Треба лише набратися терпіння і зачекати. Я хочу квартиру, бо тут холодно, а в квартирі тепло. І я хочу квартиру, щоб нам її свіття дає. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак. Для подій телеканалу НТК.